Доброго здоров'я, мені, панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 14 вересня, у суботу. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Це наша друга зустріч, другий брифінг. Основні події, основні моменти як зовнішньої політики, яка безпосередньо стосується України і нашої перспективи в контексті міжнародної допомоги, так і обставини, пов'язані там з перспективами Путіна, перспективами Кремля, Росії. Ну і, звичайно, поговоримо про стан речей всередині України, бо є сформований бюджет, які гроші, звідки брати, до речі, які є насправді складнощі для пересічного громадянина, які є всередині України на найближчий час. Так що я пропоную вам, в принципі, уважно прослухати все, що я буду доповідати, тому що це знання, які дійсно дають розуміння і дійсно знання, а не здогадки стосовно того, що відбувається в Україні. Я принагідно запрошую там вкотре вас підписатися на мій авторський YouTube-канал. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Категорично українська вподобайка, бо лайкос, якщо вам заходить цей формат подачі інформації, коментари і, можливо, гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. В попередній частині якраз я сказав за результати зустрічі в овальному кабінеті прем'єра Стармера і президента Байдена, де вони домовилися домовлятися далі стосовно там далекобійності по цьому статкуванню ракетному, там Штормшейду, говорили різне, ці атакамси за дужками, Штормшейду теж ми потім ще будемо з більшою групою країн обговорювати. Президент Зеленський точно полетить до Нью-Йорка і буде презентувати там план миру, про який ми так само ще будемо з вами сьогодні говорити. А стосовно підтримки, ми теж побачили, що не всі країни навіть виконують свої обіцянки стосовно надання таких систем, як Петріот, і це відверто говорить. Говорить президент Зеленський, навіть, бачите, такий сарказм, на жаль, він дуже сумний, що каже, шахеди на своїй території тільки білоруси збивають. Таким чином, такий привіт до країн Латвія, там, Польща, Румунія, які, каже, це ж ненавмисно, там от залітали, а білоруси, каже, збивають. Каже, я не думав про такий формат, але він... Насправді так працює. Хоча теж ми з вами напередодні, бо очікуючи, напевно, ці слова президента, побачили, що дронів на території Білорусі залетіло значно більше, ніж просто один цей поодинокий випадок, коли вони, піднявши авіацію, один дрон збили. Ну, тим не менш, маємо те, що маємо, і йдемо далі. І Фінляндія оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на 118 мільйонів євро. Так, хтось каже, небагато, але все одно, і слава Богу, це вже 25-й пакет допомоги у Фінляндії, якраз для України, взагалі на допомогу Україні фіни виділили 2 мільярди 300 мільйонів євро. Ну, сума дуже поважна з того, що є в Фінляндії, має. І міністр оборони Аті Хяккенен зауважив, що в такий спосіб Фінляндія хоче продемонструвати саме партнерам необхідність подальшої підтримки України. Ну, дуже велику підтримку Україні здійснюють поляки, знаєте, і поговорити, і прийняти наших людей. Я без якогось сміху серйозно кажу, і одні з перших вони були, які почали передавати техніку і винищувальну, до речі, авіацію у цьому зв'язку. Ну, це окрема історія, приїзд міністра закордонних справ Сікорського в Україну, там зі всіма цими волинськими темами. Але, тим не менш, була в нього заява, не знаю, наскільки вона результативною виявиться далі по ходу п'єси, але Польща припускає чи допускає можливість передачі Україні додаткових літаків, ними можуть виявитися чи стати МІГ-29. Ми розглядаємо можливість надання додаткових партій техніки, в тому числі, можливо, літаків МІГ-29, які сьогодні є на озброєнні цієї армії Польщі і стоять, як сказав пан Сікорський, на захисті польського неба, тільки від кого? Бо росіяни ж це ж не навмисно, вони ж запускають дрони, правильно? До чого захищати? Від кого? Від голубів, яструбів, горобців. Але водночас пан Сікорський зауважив, що Польща могла б передати ці літаки, якби партнери допомогли їм там з цією повітряною поліцією. Можливо, щоб більше сучасної техніки натомість якби передала НАТО там, чи якісь виробники, там, зокрема, зі Сполучених Штатів, якраз повітряні засоби для Польщі. Але факт, є ще якби порох в пороховницях і є МІГ-29, які би могли опинитися в українському небі. Так, друзі, щодо плану миру, я теж його анонсував ще в нашому першому випуску, але з того, що відомо, зрозуміло, що президент Зеленський сказав, що він обов'язково покаже всім, потім після презентації чи, можливо, оцінки там президента Байдена, бо він розрахований насправді на президента Байдена, який ще щось може
робити. І президент же сказав, що хоче і Трампу показати, і Харріс показати. Але деталі, які Зеленський, ну, наскільки це можна було обговорити, розкрив деталі щодо плану перемоги Україні, який він насамперед везе до Байдена. Там пунктів, каже, небагато. Бо кожен пункт залежить від рішення Байдена, а не Путіна. Саме тому я гадаю, що це допоможе, хоча й не можу дати 100% гарантію, що це зупинить Путіна, але це зробить Україну сильнішою, однозначно. І це, думаю, підштовхне Путіна задуматися, як зупинити цю війну. Бо план достатньо відвертий, з дуже зрозумілими пакетами. Це більше, ніж ми маємо наразі, але гадаю, що цього буде досить. Причому, що президент вкотре підтвердив, що він цього місяця планує зустріч з президентом Байденом, і ця зустріч запланована. Я вам доповідав, що Білий Дім її підтвердив. Я представлю йому план перемоги, систему взаємопов'язаних рішень, завдяки яким Україна отримає достатню силу, щоб поставити цю війну на курс до миру. Ну і зауважив президент Зеленський, що такі загарбницькі війни, як війна проти України, можуть закінчитися справедливо кількома шляхами. Або армію окупанта ми витісняємо силою, або дипломатією, що гарантує збереження реальної незалежності країни і очищення від окупації в першому і другому випадку. Ну, тут нічого нового немає, якраз ці дві опції, вони є, якби, ну, реальними, які насправді є, або дипломатія, або воєнна сила. І в першому і в другому випадку Україна потребує сильних позицій, це можуть допомогти Штати. Якщо ми однаково з нашим ключовим партнером хочемо перемоги, то пакет перемоги, який я представлю президенту США, може прокласти шлях до надійного миру, до повної реалізації формули миру, так сказав президент України, і додав, що у світу досі є ілюзії, що можна поговорити з Москвою, чи окреслити якісь там червоні лінії, завдяки яким Москва з часом стане м'якшою чи схильною до примирення. Якщо без ілюзії, якщо ми всі хочемо одного дня почути слова «нарешті настав справедливий мир в Україні», то ми вже сьогодні повинні чути, що Україна стала міцною для перемоги. Це залежить не тільки від нас, багато чого від світу. Ну і будемо бачити, ну, як цей процес пройде, бо спочатку Байден, потім інші партнери. До речі, стосовно інших партнерів, ніяких там повідомлень не від штабу Байдена, ні від штабу Гарріс немає, але я думаю, що до Гарріс можна якось і подзвонити з телефона Байдена, так про всяк випадок. Але і з президентом Трампом президент Зеленський мав стосунки, теж от вчора багато говорив, що хоча там не дуже він зрозумів цей план миру Трампа, але, ну, у нас, каже, відбулася хороша розмова, ми, значить, з ним багато про що говорили, та й, бачите, Помпео приїздив до Києва, теж, я думаю, що не просто так, для того, щоб якось полагодити оці заяви віце-президента Штатів. Ну, що сказав, то сказав. Насправді, нам ця позиція точно не підходить. А що стосується Гарріс, ну, побачимо. Тому що там дійсно там в них виходить вже на пік ця кампанія. Там залишається до виборів фактично там трошки більше місяця і всі на нервах, абсолютно. Навіть от Байден сьогодні, ну, коли, як сьогодні, коли в Києві була ніч, знову ж таки сказав, що якщо я буду мати гарний настрій, то я обов'язково проведу ще одні дебати з Харріс. Типу, це від нього залежить. Я думаю, що вже Харріс не буде хотіти, хоча з того, що там 33 рази збрехав Трамп і один раз Харріс, можливо, це Харріс, пані Харріс, кандидатка, і проведе ці дебати в наступному. Але вона вирішила бити ще й медійно Трампа. Бачили в мене в телеграм-каналі, я показав вам ролики, які вони почали крутити в певних районах, регіонах Сполучених Штатів Америки, де є багато вихідців із Східної Європи. Ну, вони ж, бачите, там містять два таких варіанти, тобто Україна як історично, і потім от якраз підхід до незалежності через призму Польщі звернули увагу, і там скрізь Дуда фігурує. Тобто Зеленський так меншою мірою, більше Дуда. Ну от якраз, щоб ми просто розуміли, що це йде по сили якраз до тих людей, які в принципі приїхали зі Східної Європи. Да, і українці є, але є не тільки українці. Тобто Дональд Трамп, що там так йдеться, любить диктаторів, а Камала Гарріс буде протистояти їм. Це штаб кандидатки президента США від демократів почав розміщувати оцю рекламу, ну, будемо говорити про українську, в ключових штатах. Причому от видання типу «Політико» відзначають, що в роліках Трамп зображений загрозою для свободи і демократії, по суті, прихильником диктатора
ну, дружбаном Путіна, дісталося якраз і кандидату в віце-президенти від Трампа, цьому Джей Ді Венсу, який раніше заявив, що його не хвилює, що станеться з Україною. Це пряма мова. Це відносно всіх, хто каже, Трамп, там, от, нас не хвилює, що станеться з Україною. На контрасті з республіканцями Гарріс зображена там захисницею свободи американських ідеалів, а також України. Рекламу розміщують в Штатах, де більшість виборців є вихідцями Східної Європи, зокрема в Пенсильванії зараз понад 700 тисяч виборців мають польське походження, а близько 122 тисяч етнічні українці. Ну і звертаючись до них, пані Гарріс зауважила, що якщо Україна впаде, наступною буде Польща. У Мічигані проживає близько 900 американців польського походження, 900 тисяч. І 40 тисяч українського, а у Вісконсині близько 480 тисяч етнічних поляків. От чому там весь час фігурує Дуда. До речі, ще от Східна Європа. Східна Європа, у нас є ж великий миротворець Орбан. Він теж вже не змовчав, ну, оскільки ж його Трамп назвав там дуже потужним діячем сучасності, то вирішив Орбан теж про себе нагадати і заявив, що більше несподівані дипломатичні кроки, ймовірно, ще будуть після його цього неоднозначного візиту до Москви в рамках цієї мирної місії, коли це Угорщина тільки почала головувати в Європейському Союзі. В мене в кишені більше ходів мирної місії, теж він так інтригує, Орбан. Ми продовжуємо мати несподівані ініціативи, кожна з яких наблизить нас на крок до миру. Ну, звичайно, що ця поїздка була специфічна, якраз вона наклала дуже серйозний відбиток на сприйняття всіх цих заяв і слів від Орбана. Бо до сьогодні якраз угорський лідер намагається зобразити поїздки як новаторські зусилля, спрямовані на те, щоб наполягати на припинення вогню Росії з Україною, і вже по суті, як там вже третій рік настає. На знак протесту, що триває, багато країн ЄС, а також Європейська комісія. Ви знаєте, що з моменту цих миротворчих діянь Орбана знизила свою присутність на заходах, які організовані Угорщиною. І от якраз включно от вчора там зустріч типу міністрів фінансів і керівників центральних банків в Будапешті розпочалася, але з Європи там не поїхали міністри і керівники центробанків. Так, другі, треті посадові особи, просто щоб показати Орбану його рівень і ставлення до цієї країни. До речі, по миротворству я абсолютно серйозно, маємо багато пієтету в напрямку Індії. Я лише напередодні вам говорив, що є позиція в українського офіційного напряму, щоб Індія було б непогано, щоб організували якраз мирний саміт. Правда, Індія ще про це не повідомила, але ми вже сказали, що буде в листопаді. Президент Зеленський сказав, що мирний саміт з участю Росії буде в листопаді. А от індійці поки що рятували своїх громадян. Хтось каже, так їх там мільярд там, з копійками, але 45 з них виявилися в армії Путіна. Забрали, ну, дали гроші, ті поїхали. От після приїзду Моді, там, ну, оцей його радник з питань нацбезпеки, звільнили 45 громадян Індії з російської армії, бо ті ж індуси, вони взяли гроші, а так, що треба воювати, а ми не знали. Ми просто думали, що тут гроші на шаріка роздають, ага. І їх, типу, обманом відправили воювати в Україну. Ну, тим не менше, їх звільнили. Це повідомило МЗС Індії. Ще 50 громадян країни, які перебувають на російсько-українській війні, і зараз робляться зусилля щодо їх порятунку і звільнення. А бабоси вони ж отримали. В Індії, в липні якраз в Москві зустрічався прем'єр Моді, президент цей Путін. Тоді індійська телекомпанія національно повідомила, що вони домовилися про звільнення індійців з російської армії. На той момент було відомо як мінімум про двох загиблих в Україні громадян Індії. Обманом вони потрапили безкоштовно. Така затуркана, така затуркана. Так, друзі, по енергетиці багато слів. Ну, ще раз кажу, слава Богу, наші холодильники аплодують, і слава Богу, живуть, дихають. Але разом з тим активізували росіяни свою тему по тому, щоб загрожувати атомній енергетиці. Ну, ми вже бачили результат цієї роботи, коли вони загасили кілька наших енергоблоків на атомних станціях, не потрапляючи безпосередньо в сам об'єкт атомної станції, а б'ючи, по суті, по розподільщині цієї історії. Коли назовні нема виходу електриці, то просто автоматика вимикає цей блок, а запустити його – це трошки історія.
І от в такому сенсі понад сотня російських дронів і ракет пролітало поруч з українськими атомними електростанціями фактично менше, ніж за місяць. За останні кілька тижнів було зафіксовано рух понад 70 безпілотних літальних апаратів Росії, понад 30 ворожих крилатих ракет, що пролітали неподалік українських АЕС. Це офіційно Енергоатом повідомив і каже, що такі дії становлять безпрецедентну загрозу не лише для України, а й для всього континенту. До речі, МАГАТЕ сказала, що вони відправляють моніторингові місії тепер не тільки на атомні електростанції України, але й на розподільші оці трансформаторні великі підстанції. Не знаю, чи там є приміщення, де вони будуть жити, чи вони просто будуть приїздити туди і моніторити, але ця проблематика, вона присутня. До цього жодна держава в світі не створювала подібних загроз атомним об'єктам. Це теж наша заява, і росіянам за це ж нічого. Вони як продовжують, як працюють з атомною енергетикою в світі, так і працюють, як МАГАТЕ, типу, споглядає за цим, ну і споглядає. В компанії також додали, що Енергоатом надає інформацію про кожен такий факт відповідним установам для направлення нашими дипломатами НОТ до Міжнародного агентства з атомної енергії і інформування вітчизняних і міжнародних організацій. Очікуємо жорсткої реакції, засудження дії агресора. І міжнародна спільнота має змусити Росію припинити створювати загрози атомним станціям України. Оце от така заява Енергоатому, але факт дійсно має місце. Так само має місце факт, на який ми звернули з вами увагу ще на початку цього тижня, коли тільки почали з'являтися інформації, що Міжнародний валютний фонд направляє місію до Росії, спочатку онлайн, а потім офлайн, і ми так нічого собі. І ми то можемо з вами дійсно висловлювати там глибоке занепокоєння, принаймні тим, від кого там залежить щось, хто дивиться по роботі, просто звернули увагу. І видно, що ця проблематика набирає обертів. Кілька країн ЄС зараз оскаржують рішення очільниці Міжнародного валютного фонду Крісталіни Георгієвої щодо плану МВФ взаємодіяти з Росією з економічних питань вперше після повномасштабного вторгнення в Україну. На зустрічі послів Євросоюзу цього тижня Франція, Бельгія, Польща і країни Балтії, Північної Європи заявили, що вони здивовані рішенням МВФ на початку цього тижня відновити щорічні економічні огляди з Москвою. При тому, що кілька людей, які знайомі з цим питанням, ну, кажуть, що цей процес є. Правда, наскільки він буде результативним, тому що МВФ – це ж не тільки Європа, не тільки Сполучені Штати, це і Китай, і Бразилія, там, Південна Африка, а вони тиснуть. Вони члени організації, вони кажуть, так і ті члени організації, в чому справа. Представник Литви, зокрема, каже, що в цьому кроці вбачається надання Путіну економічної допомоги, а вона там є, і, ну, знаєте, не знаєте, вони ж підняли там ставку по депозитах і облікову ставку, так, щоб люди несли гроші, бо гроші Путіну потрібні, бо там палиться, там страшні гроші палиться, навіть там похвилинно там рахували, мільйони в хвилину палить Путін в війні. Тобто, ну, насправді ця вся ж тема дає видимість легітимності. Тут ще такий аспект для Путіна, в той час як ЄС і США, ну, намагаються ізолювати Росію. Ну, тобто Москва може використати це як пропаганду, щоб показати, що її міжнародна ізоляція послаблюється. Міністри фінансів країн Північної Європи і Балтії, також Польщі, надіслали лист Крісталіні Георгієвій, висловлюючи занепокоєння процесом, який, як стверджують, веде до нормалізації відносин з Москвою. Раніше цього тижня МВФ заявляло, що відновлює щорічні огляди економіки Росії, оскільки економічна ситуація в регіоні є більш стабільною, ніж раніше. І МВФ заявив, що його співробітники розпочнуть онлайн переговори з російською владою вже фактично післязавтра, тобто в понеділок, 16 вересня, а потім безпосередньо, як я сказав, після онлайн-офлайн варіант відвідують Росію для особистих зустрічей. От в чому є проблема. Ще стосовно санкцій, як Євросоюз намагається обмежити діяльність Росії, так от Єврокомісія представила послам ЄС три нові варіанти продовження санкцій проти Росії. Це, по суті, має вирішальне значення для забезпечення кредиту G7 для України на суму 50 мільярдів доларів. Щоб забезпечити Україні кредит, цей країни G7 хочуть бути впевненими, що режим санкцій ЄС щодо активів не буде скасований. Перший варіант, який представила Єврокомісія, включає 5-річне блокування російських активів з переглядом, що 12 місяців і кваліфіковану більшість країн ЄС, тобто не одностайність, а кваліфіковану більшість країн необхідну для розмороження цих активів. Другий варіант
відновлення заморожування активів кожні 36 місяців, але одностайним голосуванням. Ну, а там, зрозуміло, вето ж хтось може накласти. Ми навіть знаємо, хто. Третім варіантом є продовження терміну всіх санкцій, пов'язаних з Росією, просто на 36 місяців. Ну і все. Наразі ж санкції там що півроку переглядають. Але країни G7 хочуть мати стабільність там принаймні на кілька років. Ну, от такі варіанти. Побачимо, в якій кваліфікації вони будуть це приймати, чи просто переважною більшістю голосів, чи дійсно одностайно. Але ось цей другий варіант для нас є великою проблемою. Тому що, ну, як проблемою, нам гроші потрібні, і десь їх треба брати, тому що воно в Україні. Це офіційні дані, це статистика, друзі. З початку повномасштабного вторгнення зруйновано або пошкоджено понад 184 тисячі цивільних об'єктів. Серед них понад 3400 закладів освіти, 800 медичних установ. Крім того, Росія здійснила понад 1000 обстрілів, фактично 200 об'єктів енергетики в усіх областях України. Це лише офіційна статистика від генпрокурора Костіна. Ну, до речі, про енергетику і про ті теми, пов'язані з відставкою очільника «Укренерго». Пам'ятаєте, що там є ситуація, що не до кінця щось будували, і захист не так робили. Ну, він там встиг сказати, що цей захист вимагає 10 мільярдів доларів для цього захисту. Можна багато говорити, але, знаєте, по факту з'ясувалося, що Служба безпеки України знайшла в начальника Служби безпеки «Укренерго», який працював з цим Кудрицьким, російський паспорт. Ну, якось випадковість це все, та й удари по енергетиці. Ми там розказували з вами про старих очільників обленерго. Виявляється, для чого шукати старих очільників обленерго, коли людина, яка має доступ до всієї секретної документації, має російський паспорт. Вона має зв'язки з Росією чи не має? Ну, судіть самі. Його вже, правда, там, якби, займаються ним, але отой звільнений, по суті, за провал будівництва захисних оцих от речей для ось компанії Кудрицький, призначив цю особистість завідувати безпекою державної компанії і дав доступ до секретної інформації вже на самому початку війни, в тому числі і під час оцих масованих обстрілів енергетики. Тобто людина отримала російський паспорт вже після анексії Криму в 2015 році. Не там в третьому, другому, чи там в 2015-му, свідомо це все робив. Ну, ще питання в нас є стосовно того, чому сумували наші холодильники. От один з елементів. А умнічать там, розказувати, що мене щось незаконно там і так далі. Ну, я думаю, що тут всі відповіді. Да, і цими ударами і іншими все одно треба захищатися. І на сьогоднішній день, ви ж знаєте, дірку в бюджеті, ми не один раз відверто про це говорили. До речі, треба віддати належне, і уряд про це відверто говорить, про 500 мільярдів гривень. Ну, найближчими тижнями, я думаю, вже наступного тижня будуть якісь оці от речі, пов'язані з з прийняттям бюджету і окресленням шляхів, де добирати ці гроші, бо 500 мільярдів гривень, це за попередніми даними від нардепів, планують взяти із скорочення видатків по лінії Кабінету міністрів виконавчої влади і економії на боргах. Ну, це що там реструктуризація, але фінансування телемарафону, каналу «Рада», там національного кешбеку чіпати не будуть. Ну, за словами, я ж кажу, деяких народних депутатів, бюджетний комітет Верховної Ради схвалив до другого читання законопроект 11417. В ньому є скорочення видатків на 137 мільярдів. З них 115 – це якби такі повітряні гроші, економія на боргах. Наступного тижня от законопроект почнуть розглядати в сесійній залі. Ну, звичайно, що якраз уряд затвердив, я вже казав, що затвердив проєкт державного бюджету на 25-й рік. Це дані від прем'єр-міністра. Доходи очікуються на рівні 2 трильйонів гривень, а видатки на рівні 3,5 трильйонів гривень, навіть трошки більше. Видатки на оборону планують збільшити щонайменше до 2 трильйонів 220 мільярдів гривень. Понад 400 мільярдів гривень хочуть виділити на соцзахист, індексацію пенсій, тобто закладена індексація пенсій, виплата субсидій. 211 мільярдів буде направлено на охорону здоров'я, майже 170 мільярдів гривень на освіту. Також прем'єр пообіцяв підтримку регіонів і бізнесу, от так, щоб не було як в Конотопі. Місцевим бюджетам замість відібраного військового ПДФО обіцяють дотації, субвенції. Ну, ще раз, слава Богу, ну, не слава Богу, звісно, що трапилося в Конотопі, але
Добре, що відреагували. Також буде продовжена програма гуманітарного розмінування і програма «Є-оселя». Новація цього бюджету стане реалізація нової моделі управління публічними інвестиційними проєктами, що зроблять капітальні видатки більш прозорими і ефективними. Зокрема, пріоритетом буде відновлення, енергетичні проєкти і реалізація нової ветеранської політики. Оце от дуже важливо. І ще, друзі, ну так, щоб гроші легше добувати, просто щоб ви теж знали, ну, не здогадувалися, щоб для вас це не було новиною. Нацбанк України спростив арешт і стягнення коштів виконавчою службою. Ну, накладені виконавчою службою ці проблеми. Пропонується встановити, що арешт, накладений на кошти, не зупиняється, навіть якщо людина змінила свій рахунок банку. Тобто стверджується, що зміни можуть бути розраховані на спрощення стягнення коштів з рахунків ухилянтів від мобілізації. Ще раз кажу, що незабаром цей процес розпочнеться з новою силою. Ну і щодо грошей, економії, відбудови, знаєте, що якраз пан Сікорський, цей міністр закордонних справ, перед приїздом до Києва зустрічався у Львові з міським головою Садовим. Вони ходили дивитися ці будинки, які от були зруйновані цією останньою, ну, навалою ракетною, російською дроновою ракетною, дроновою навалою, пообіцяв відфінансувати, бо ми ж скільки разів казали, це ж дрони, які летіли, по суті, на Польщу, могли би позбивати, ну, якось так вони, такий момент відшкодування. До речі, от в поляків, якраз, які, як я зараз скажу, тема з цією волинською трагедією, все воно носиться як, ну, окей, і трагедія, та й трагедія, але нюанс просто правди заради. Тобто відвертість і щирість наших друзів, які там обіцяють, можливо, і МІГ-29 дадуть. Тобто Польща, виявляється, не фінансує чеську ініціативу з купівлі снарядів для України. Таке дослідження, це розслідування журналістів. Там не називали Польщу таку, як ця країна. Вона нібито є єдиною з усіх країн, які пообіцяли підтримати ініціативу Чехії з придбання артилерійських снарядів для України по всьому світу. І досі не надала на це жодних коштів, тоді як, наприклад, Німеччина, з якою там тиркаються поляки, інвестувала найбільше. Це, до речі, може і бути оця шпилька, що президент Зеленський заштрихнув, що є одна в нас країна, наші друзі, які по факту пообіцяли, але не зробили жодного внеску. От вам Польща. Це газета «Виборча», це інформація якраз від польських журналістів. Але що стосується там, якби, їх бажання, то от той самий Радослав Сікорський в інтерв'ю «Ля Монд» прямо каже, що Україна має знайти рішення щодо волинської трагедії, перш ніж Польща буде вживати жорсткіших заходів. Ну які? Знову ж жилетники на кордонах з'являться. Те, що сталося в 43-му році під час німецької окупації Польщі України, було планом українського опору провести етнічну чистку Волинської області шляхом масового вбивства польського цивільного населення. Продовж кількох місяців було вбито від 80 до 120 тисяч людей. З польського боку, за словами міністра, були акти помсти. З польського боку, за словами міністра, були ці акти, і Польща подолала свій імперський синдром щодо України і наразі просить лише про ексгумацію жертв, щоб поховати їх за християнським звичаєм. Наша громадськість дуже схвильована з цього приводу. Тоді вцілілих поляків депортували до Польщі, а їхні нащадки тепер представляють мільйони людей, для яких це питання є важливим і які голосують. Я б хотів пояснити нашим громадянам, що неможливо повернути до життя жодну жертву волинської трагедії, але можна будувати краще майбутнє з сусідами. А Україні ж, за словами Сікорського, варто знайти рішення, поки Польща не вжила жорсткіших заходів. Ну, у нас там новий міністр культури і інформації, правда, він тільки заходить на посаду і ще там не встиг розрулити там дії чи бездії своїх попередників. Я сподіваюся, що тут питання буде вирішено, тому що справді, випишете в коментарях, для поляків, ну, це така червона ганчірка насправді. Ну і от, до речі, по лінії Міністерства культури і інформації виявляється, що у нас можна дозволити митцям, ну я не знаю, художникам чи митцям, у нас і так ці артисти, він як один діяч каже, я вам дарую ковток свіжого повітря, стоячи на балконі в Берліні. Да? Ми всі, дякуємо тобі, там Вовк, там за ковток свіжого повітря. Але необхідно дозволити митцям безперешкодно їздити за кордон, це слова міністра культури Точицького. Завдання міністерства створити умови, щоб кожен митець міг спокійно здійснювати свої поїздки, бо за словами міністра, західні партнери готові допомагати фінансування таких поїздок, щоб популяризувати Україну. Ну,
є така позиція, так що, можливо, в цьому ключі митцям, точніше, суддям і чиновникам, в тому числі місцевих рад, треба ставати митцями, співати, малювати і таким чином казати, що ми їдемо там на Сардинію, ми їдемо в Грецію популяризувати українську культуру. До речі, популяризувати українську культуру, але, бачите, інформаційна навала, вона присутня. На жаль, ну такі речі теж завдяки от учасникам нашої спільноти. Вчора мене розірвала ця тема з цим плакатом, цим бігбордом в Італії. Причому ви одразу написали, що такі борди з'являються не лише в Італії, в інших регіонах, країнах Євросоюзу. І та, оці плакати з гаслом «Росія нам не ворог». От такі от борди, да, в Італії, Росія нам не ворог, а там раніше не могли висіти борди наші, ну да, це ж дорого, бачите, в росіян гроші є, причому CNN навіть відреагувала на цю ситуацію і кажуть, що плакати вперше з'явилися, причому не на півдні Італії, там де, бо, ну я міг би уявити, що там треба гроші, на півночі, там де промисловість, де життя, туризм, от якраз там вони, і було написи, що на зброю для України і Ізраїлю грошей достатньо, але ми хочемо миру, ми не хочемо війни. От такі от плакати. В деяких містах плакати, правда, зняли чиновники, а в інших їх дозволили залишити до закінчення терміну оплати. Бабки ж взяли, ну от вони будуть висіти. Звичайно, це, як то кажуть, прикольно, але виглядає, що наших дипломатів ця тема не пече абсолютно, бо я не маю сумнівів, що вони про цей факт знають. Тільки краще ж промовчити, правильно? Як Євросоюз в контексті, цей НАТО в контексті цих дронів. Краще промовчити, це ж не навмисно. Просто повісили. Ну, це і є інформаційна політика, яка нас по голові тьокає вже з першого дня війни. Ну, не реагуємо, значить, це комусь потрібно. Чи навпаки не потрібно. Так, друзі, і один момент, ну, він буде стосуватися, звичайно, не всіх, але частково людей. Я б так, про всяк випадок, тому що це вперше з'являється така тема. Ну, бачили, там презентація цих нових айфонів відбулася, але поміж тим ще буде нова операційна система, і люди там час від часу міняють. Я знаю, просто велика частина і моїх глядачів, нашої спільноти в цьому епловському контексті знаходиться. Так от, ну, в когось там телефони і не нові, звичайно, і вже вживані, і щось вони бачили, ці телефони, десь ремонтувалися. Значить, просто з цим оновленням, яке планують там на понеділок запустити, будьте обережні, тому що Apple проанонсував, що він буде блокувати айфони, якщо в цих айфонах встановлені якісь донорські деталі, тобто десь з розбитих, можливо, вони підозрюють там вкрадених телефонів, тобто в iOS 18 додадуть розпізнавання лівих запчастин, і якщо такі є, то телефон буде вимагати пароль від Apple ID, 100 з цього, як він, гаджета, з якого були зняті оці запчастини. Тобто клієнти не знають, які запчастини йому ставлять, а от хочуть в Apple покласти край ринку продажу деталей від вкрадених iPhone. Так що з понеділка, якщо у вас, ви знаєте, що можуть бути питання, будьте обережні. Я про всяк випадок. Просто, щоб у вас було де дивитися мої випуски, бо якщо він перетвориться на цеглину, ну, я втрачу глядачів, це можу розуміти. Але попереджений, значить, озброєний. Друзі, в будь-якому разі, отак виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Нагадаю, 14 вересня, субота. На календарях і за вікнами. Дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропустити момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, лайкосом, там пальчик догори, теж не забувайте ставити. Нехай обертаються швидше алгоритми YouTube, і більше буде притомна аудиторія разом з нами в спільноті. Друзі, дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, дякую всім за підтримку, за ваше плече. В описі до цього відео, до речі, традиційно є всі можливі опції, якщо хотіли би доєднатися до цієї славної когорти. Так що дякую вам і за спілкування в тому числі. Насамперед, кожен з нас, кожен на своєму місці, ми як знаємо, як вміємо, як можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, не перемикайтеся, я готуюсь і далі. Обов'язково буде. Слава Україні!